В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Горбунчук. У Дніпрі безкоштовно тестуватимуть на ВІЛ з нагоди Всесвітнього дня боротьби з захворюванням. Тож сьогодні в наших гостях Олександр Колесник, голова правління благодійного фонду 100% життя Дніпро. Також сьогодні в наших гостях Марія Гудова, медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб обласної ради. Та, власне, Едуард Вишня, представник також так благодійного фонду 100% життя Дніпро. Вітаю вас! Вітаю. Пане Олександр, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про важливість так Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ і, власне, коли цей день? Всесвітня спільнота щороку 1 грудня відзначає 1 грудня як Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей рік започаткував, почав відзначатися ще в 1987 році, коли два співробітники Всесвітньої організації охорони здоров'я звернули увагу на проблематику ВІЛ-СНІД, на темпи розповсюдження цієї хвороби. І з 1988 року це почалось відзначатись у всьому світі. Щоб черговий раз привернути увагу до цієї проблематики, щоб люди зрозуміли, що проблема є, від ВІЛ, від СНІД, на жаль, досі люди помирають. І цей рік не став виключенням, і наша організація черговий раз, щоб привернути увагу до цієї проблематики у нашому місті та регіоні, буде відзначати акцію, присвячену цьому дню. Цього року назва нашої акції «Захищені». Де взялась така назва? Ми знаємо всі, що спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, спочатку бойових дій, всі наші клієнти опинились під подвійною загрозою. Тобто під загрозою втратити життя від бойових дій безпосередньо, а також під загрозою обмеження доступу, а також завжди переривання лікування ВІЛ. І тут прийшли ми, наші організації, мережеві організації, партнерські, які надали руку допомоги, тобто в ті важкодоступні місця, де були проблеми з АРТ, можливо, там в якихось місцях замісною терапією, тобто з переселенням внутрішньо переміщених осіб, з розселенням, з гуманітарною допомогою, там, з водою навіть. Тобто наші організації прийшли на допомогу. І зараз, після 9 місяців цієї роботи, важкої, непростої роботи, ми можемо констатувати, що завдяки партнерським НОО, донорам, державі, проблема доступу до ліків вирішена, і люди з ВІЛ захищені хоча б від епідемії. Тобто от така назва виникла от з такої нашої активності. Захищені. Власне, це все така спільна робота громадськості, міжнародних організацій. Детальніше хочеться почути про акцію. Пане Едуард, ви продовжите? Добрий день. Сьогодні, цього року акція буде проходити у торгівельному центрі Мос-Сіті Дніпр. Це знаходиться у самому центрі нашого міста. Ми спеціально обрали таку локацію. Дякуємо нашим партнерам за таку надану нам можливість. І акція буде проходити непосередньо у цьому торгівельному центрі, і вона буде тривати з 11 до 14 години непосередньо у самому торговому центрі. Що касається безпеки, коли буде проходити наша акція, це повністю забезпечено, тому що біля торгового центру знаходиться бомбосховище, і наші люди, які желають протестуватися, будуть
мати можливість під час повітряної тривоги сховатися непосередньо від ворожої атаки. Насчет, як завжди, наша акція проходить в повній конфіденціальності. Це будуть проходити тестування оральними тестами. Вся інформація, яку люди отримують, буде повністю конфіденціальна. Якщо чоловік чи жінка узнає свій діагноз, який оказується позитивним, то в нас буде з собою команда соціальних працівників, які зможуть одразу ж підхватити чоловіка та довести до непосередньо до медзакладів, в частності і у обласний центр СНИДу або городський, де буде зручніше нашому клієнту. Тобто це і безпечно, і конфіденційно, і важливо. Так, важливо тестуватися на ВІЛ завжди любої людини, яка веде більш-менш активний спосіб життя. Тому що ВІЛ-СНІД – це не давним-давно вже вийшов за рамки уразливих груп. І зараз люба людина, може, яка веде активний образ життя, може інфікуватися на ВІЛ-СНІД. Тому важливо завчасно або своєвременно дізнатися про свій ВІЛ-статус. Дякую вам за інформацію. Пані Марія, вам слово, яку маємо статистику стосовно ВІЛ-СНІД інфікованих? Вітаю. Ну, по-перше, чому треба звернути увагу на цю проблему? Я хочу сказати, що Дніпропетровська область на сьогоднішній день є регіоном одним з лідерів в Україні по розповсюдженості, по поширеності цього захворювання. І, але є цифри як втішні, так і невтішні. Майже 28 тисяч осіб перебуває на диспансерному обліку під медичним наглядом в закладах охорони здоров'я з приводу ВІЛ-інфекції. Але майже 90% з цих людей приймають антиретровірусну терапію. Це дуже добрі цифри. І протягом останніх років завдяки значним зусиллям медичної спільноти нашої області були досягнуті дуже гарні результати. Більше ніж 25 тисяч осіб приймають антиретровірусну терапію, з них 400 дітей, близько 600 дітей знаходяться під медичним наглядом з приводу того, що вони народились від ВІЛ-інфікованих матерів, ми за ними спостерігаємо, але до 18 місяців, але ВІЛ-інфекція в них може не виявитись, тому що мама вчасно почала приймати антиретровірусну терапію, або батьки планували свої майбутню дитину таким чином, що приймали, один з батьків приймав доконтактну профілактику ВІЛ, яка також впроваджена в нашій області. Я хочу сказати, що Україна, Дніпропетровська область вдвічі перевищує цифри середньоукраїнські по поширеності, по розповсюдженості, по смертності від ВІЛ-інфекції і СНІДу, але завдяки зусиллям по широкомасштабному впровадженню як тестування, так і антиретровірусної терапії, нам вдалося, по-перше, зменшити рівень захворюваності, приріст зменшується, і смертності від СНІДу, а по-друге, стабілізувати рівень захворюваності на СНІД. Це, я вважаю, дуже велике досягнення, тому що жоден медик не припинив свою роботу в цьому плані. Як продовжували в закладах охорони здоров'я тестувати на ВІЛ-інфекцію в загальнолікувальній мережі, так і продовжують. Як набирали нових пацієнтів лікування, так і набирають. Дякуючи і державі, і області, і донорам міжнародним, наша область сьогодні як ніколи забезпечена антиретровірусним лікуванням. Є всі препарати, які використовуються згідно з клінічним протоколом. Пацієнти мають можливість отримати препарати від 3 до 6 місяців на цей термін. Таким чином вони не змушені щомісячно відвідувати лікувальний заклад, і вони ведуть своє звичайне життя, займаються своїми справами. У тому числі, ну,
багата кількість, ми знаємо, мігрує у зв'язку з військовими діями, і це пацієнти не прив'язує до медичних закладів, це дуже важливо. На сьогоднішній день це збільшує рівень прихильності пацієнта до лікування, і стосовно цього збільшується ефективність цього лікування, тобто вірус вже не передається від ВІЛ-інфікованої людини, неінфікованій людині. Це дуже значний прогрес. Мало того, у нас дуже значно зменшується рівень вертикальної передачі ВІЛ-інфекції від вагітної мами до новонародженої дитини. Тобто серед дітей, народжених 1.5 роки тому, ми так ведемо статистику, цей показник близько 2.5%, коли в минулому році він був 3.9-4 попередні роки. Зараз Україна є на шляху повної елімінації ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Тобто цей шлях ми хочемо повністю викорінити, як і інші європейські країни. І думаємо, що це завдяки широкому впровадженню антиретровірусного лікування і серед мам, також вагітних мам, це принесе, вже приносить і принесе ще в майбутньому результат. Тому я відзначаю, що тестуватися потрібно, це проблема важлива, вона актуальна. Зараз люди вже протягом останніх років виявляються на ранніх стадіях захворювання, коли АРТ ефективна. Ми казали про це декілька років тому, ми закликали людей тестуватися, ми широко впровадили разом з партнерами, громадськими організаціями, донорами, медики, впровадили тестування швидкими тестами, і тому сьогодні це дає результат. Незважаючи на військові дії, лікарні працюють, пацієнти тестуються, громадські організації працюють і тестують пацієнтів, і жоден лікар не покинув регіон у зв'язку з військовими діями і продовжують надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Дякую за інформацію. Пане Олександре, ще наостанок кілька слів про вашу організацію, її завдання та місію. Ну, місія нашої організації – це допомога на всіх рівнях шляхом об'єднання зусиль всіх партнерських, громадських, державних, допомога уразливим групам, а таким як ВІЛ, хворим з ВІЛ, СНІД, туберкульоз, вірусний гепатит, а також різні інші уразливі групи. Тобто люди без місця проживання, внутрішньо переміщені особи. От зараз по причині того, що зараз треба, ВІЛ, якби забезпечені наші клієнти більш-менш, є проблема ВПО дуже багато. Прийшлось нам переформувати трохи діяльність, створили шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Це не як реклама, просто що є у нас на базі організації шелтер для жінок внутрішньо переміщених. Тобто переформатуємо туди свою діяльність. Гуманітарну допомогу теж для ВПО зараз. Тобто ми намагаємось допомагати всім 100% тим, хто потребує допомоги, звичайно, що в наших силах. І якщо людина потрапляє у поле зору нашої організації, ми намагаємось інтегрувати повністю весь спектр наших послуг, який ми можемо надати. Консультативна, юридична, психологічна допомога, гуманітарна, тобто це залежить від потреб клієнта, звичайно. І будемо намагатись, треба далі робити захищеними, незахищені верстви населення. Дякуємо вам за вашу роботу, за спілкування. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Колесник, голова правління благодійної організації 100% життя Дніпро, а також представник цієї організації Едуард Вишня і медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб обласної ради Марія Гутова. Дякую вам. Дякую. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».